вже жартую, що формується традиція ходити в Страсний тиждень, вітати депутатів. Ну, але ж моє служіння – це служіння Слову, і коли мене запрошують звернутися зі Словом, то, звичайно, що я не можу таку можливість ігнорувати. Я хочу сказати, що зараз Страсний тиждень – це останній тиждень перед Воскресінням Христовим. Кожен день розписані події в Євангеліях, чотири Євангелії описують ті події, які пов'язані з стражданнями Сина Божого Ісуса Христа. А сьогодні, до речі, особливий день, тому що сьогодні відбулося розп'яття Ісуса Христа на Голгофі за стінами Єрусалиму заради спасіння людей. Сьогодні строгий міст і сьогодні особливий день, в який християни згадують цю подію молитовно і намагаються звертатися до Бога, щоб очищати свої серця від гріховних пристрастей. Ми повинні пам'ятати, що наше життя без виключення кожного, хто б він не був в земному житті, чи представник влади, чи підприємець, чи простий працівник, селянин, пенсіонер, це не має значення. Ми всі перейдемо межу, яку називають смерть. І всі станемо на суд Божий і будемо нести відповідальність за свої вчинки, діла, думки, навіть найпотаємніші наміри, все відкриється на страшному суді. Тому церква закликає всіх нас без виключення, і мене в тому числі, і всіх людей жити, намагатися благочестиво. Бо всі наші справи суєтні пройдуть і минуться. А залишиться те, що людина здобула протягом життя, те, що Христос називає духовними скарбами. Це віра в Бога, любов, повага один до одного, служіння ближньому, служіння своєму народові, служіння своїй малій батьківщині, Полтавщині. Тому я вам бажаю, по-перше, в цей день пам'ятати про піст, провести цю сесію корисно для нашої Полтавщини, для нашої держави. Пам'ятати, що в цей день розп'ятого Господа по годинах, в 9 ранку відбулося розп'яття, о 12 годині дня відбулося затемнення сонця і землетрус, що викликало певну воїни, навіть сотник, Корнилій сотник увірував Ісуса Христа, що Він є Син Божий. З Христом було розіп'яно два розбійники. Один хулив його і кричав, що якщо ти Син Божий, то спасися сам і нас спаси. А інший розбійник покаявся і сказав, що ми достойно отримали за свої справи і розіп'яті на Христі. Це дуже страшне покарання, тяжке страждання. І ми достойно отримали за діла свої, а цей праведник не вчинив нічого. І звернувся до Ісуса Христа. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Христос відповів йому, сьогодні ж будеш зі мною в раю. Тобто перша людина, яка війшла в царство небесне, це був розбійник, який покаявся в своїх ділах останні хвилини свого життя. В цей день Христос попіклувався про свою матір. Вона стояла під Христом, страждальна мати, і страждала, мабуть, не менше, ніж син, дивлячись на страждання свого сина. І сьогодні звершив Ісус Христос спасіння людини, тому що постраждав за гріхи всіх людей. Як і колишніх поколінь, наших предків, і нас, і тих майбутніх поколінь. І це потрібно було звершити, щоб людям дарувати вічне блаженне життя, перемогу над смертю. Христос це зробив в своїй особі. Але тепер залежить від кожного з нас, чи воскресіння Христа стане і нашим воскресінням вічне життя. Тому я, нагадуючи вам про ці події, вітаю вас із Воскресінням Христовим, яке наближається і буде через день, ми будемо святкувати перемогу над смертю Сина Божого, Бога. І будемо вітати один одного. Я теж вас вітаю з цим святом. Запрошую всіх на освячення, на богослужіння пасхальне, бо наші предки приходили не під храм зранку святить Пасху. Наші предки приходили о 12-й ночі, були на богослужінні,
пасхальному, воно дуже радісне, урочисте. І тільки після завершення богослужіння, це десь під ранок, в різних храмах по-різному, вже посвячували Пасхи і розмовлялися. Тому постараємося і ми так традицію цю продовжити. Тоді людина відчуває справжню пасхальну радість, коли вона на богослужінні, коли її Божа благодать торкається її серце. В будь-якому разі я вас вітаю, бажаю вам мудрості сьогодні провести сесію, принести користь нашій землі, нашій державі, нашому суспільству, зустріти свято Воскресіння Христове, освятити Пасхи і трудитися на благо нашої держави. Всіх вас із святом прийдешнім і дай Боже вам здоров'я, мудрості і Божого благословення в усіх ваших добрих справах, які робляться на благо нашої держави, нашої Полтавської землі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякую.